400 рукокрилих полетіли на волю. У Дніпрі волонтери випустили врятованих взимку кажанів. Їх із осель дніпрян діставали рятувальники та передавали у досвідчені руки волонтерів із Фельдман-екопарку. Під опікою харківських спеціалістів рукокрилі провели всю зиму. Ті їх доглядали, готували та лікували. Як повертали летючих мишок додому, бачила наша Вікторія Вахрушина. Всіх цих крихіток цьогоріч дніпряни знаходили у своїх приміщеннях – на балконах, у щілинах даху. Переважно там кажани полюбляють зимувати, зазначає фахівчиня Українського центру реабілітації рукокрилих. Каже, аби не нашкодити мишкам, рятувальники вилучали летучих і одразу передавали їх до Харкова. Вони починають вже знаходити місце для зимування приблизно в жовтні, бо вже закінчуються комахи, їсти немає. Що їм потрібне вологе місце. І щоб температура була десь до 5 градусів, бо вони знижають свою температуру, щоб їх вага залишалася приємлемою до того, щоб вони змогли весною полетіти. Порятунком рукокрилих ековолонтери займаються більше 10 років. За цей час, кажуть, врятували понад 30 тисяч савців. Комусь просто допомагали перезимувати, а когось лікували. Бо деякі мишки травмуються. Частіше зустрічаються переломи, гематоми та зневоднення. Допомагала рятувати та передавати рукокрилих до Харкова волонтерка з Дніпра Ольга. Розвінчує міфи щодо небезпеки кажанів та зазначає, якщо ж виявили їх у себе вдома, ні в якому разі не потрібно чіпати, адже цих крихіток залишилось в Україні дуже мало. Всі види рукокрилих, що мешкають в Україні, занесені до Червоної книги України, відповідно охороняються законом України. Велике прохання до містян не боятися їх і ні в якому разі не шкодити цим тваринам. Зауважу, що вони повітряно-крапельним шляхом взагалі не передають жодних хвороб, які були б небезпечні для людини. Вони не є гризунами, це рукокрилі, окремий ряд класу савці. Отже, вони не гризуть і не псують майно і не переносять безлічі хвороб, як звикли люди сприймати мишей. Цим весняним вечором випустили 400 врятованих у Дніпрі кажанів, 350 рудих вечірниць, 50 нетоперів. Під опікою волонтерів всю зиму рукокрилі харчувалися, набирали масу і готувалися до повернення в своє природне місце існування. Ми їх відправляємо у холодильники, вони зберігаються в нас у холодильниках, ми їх час від часу перевіряємо, щоб знати, що з ними все добре, і якщо вони скидають вагу, ми їх докормлюємо, якщо ні, то добре, вони відправляються спати знов. І потім коли наступає така погода, що ми їх можемо випустити, ми їх випускаємо. Та випускати кажанчиків теж треба правильно, зазначають волонтери. Ідеальні умови – сутінки. 8-10 градусів тепла. Обов'язково має бути відкрита місцевість, де є комахи і летючим буде що поїсти. Перед випуском нам їх обов'язково потрібно розігріти, щоб вони нагрілись. Вони зможуть тоді з потрібною для них температурою тіла полетіти. Ось, загалом ми їх до випуску напоїли водичкою. Сподіваємося, що їм вистачить їх сил для того, щоб вони змогли полетіти. Аби розвінчати міфи про небезпеку від кажанів, волонтери дозволили доєднатися до них всім бажаючим. Подолала свій страх і випустила на волю летючу мишу і дніпрянка Ганна. Це як дитяча мрія, яка стала реальністю. Я завжди дуже любила тварин і всіх живих істот. Тому я не очікувала, що мій вечір закінчиться так. Вони як мініатюрна кошеня. Вони зовсім не страшні. Вони, ну так, незвично їх бачити з такої відстані, але вони милі. Наша знімальна група теж вирішила допомогти рукокрилим крихіткам повернутися у природу. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».